Протягом багатьох років роботи в сфері допомоги біженцям і шукачам притулку ми так і не змогли донести основну думку до громадськості. І сьогоднішньою подією ми хотіли би скористатися для того, щоб звернути увагу і пересічних громадян, і журналістів на існування такої проблеми, як проблема біженців і шукачів притулку в Україні. Перш за все, хотілося б наголосити на тому, що є досить ключова різниця між поняттями біженець і те, що ми сьогодні називаємо біженцями, те явище, яке дуже сумно впливає на соціальне життя цієї країни, це явище внутрішньопереміщення особи. Перш за все, біженець – це особа або особи, які були вимушені залишити свою країну, свою батьківщину в зв'язку із страхом переслідування або із страхом смерті, пов'язаним із певними обставинами свого життя. І ця особа шукає захисту, шукає притулку в іншій державі. Тому, перш за все, закликаю вас не плутати ці поняття, говорячи про біженців, шукачів притулку та внутрішньопереміщених осіб. Внутрішньопереміщена особа має можливість знайти цей притулок на території країни свого походження, тобто на території своєї батьківщини. І повертаючись до події, про яку ми сьогодні будемо говорити, і з радістю хотіли б поділитися нею з вами, це наш такий внесок, творчий внесок, який ми створили до Дня Незалежності України, був відзнятий соціальний ролик за участю діток-біженців на дуже життєсвердну пісню Вадима Красноокова «Надія є».